Місце для нашої уваги, яке я сьогодні хотів би прочитати, це буде Євангелія від Матвія, другий розділ, перший і другий вірш. «Коли народився Ісус у Вифлеємі Юдейським за днів цара Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зору його і прибули поклонитись йому». Прибули поклонитись йому. Знаєте, коли народився Ісус, в небі з'явилася ця зірка. Знаєте, я хочу назвати свої проповіді зірка, Вифлеємська зірка, світло надії в темряві без надії. Світло надії в темряві без надії. Знаєте, коли я дивлюся на зірку, яка засвітилася в небі, коли народився Христос, мені це є як надія, яка засвітилася для людства. Знаєте, це велика річ. І це є дуже важлива подія. Тому що Петро, коли він пише своє послання, він каже, що на це бажають дивитися ангели. Це така важлива річ, це така велика річ, це така вагома річ, що ангели, які бачать Боже лице, вони бажають дивитися на це. Їм цікаво, а що сталося там в цьому маленькому місті Вифлеєм? Яка подія сталася в цьому маленькому місці? Вона важлива подія, велика подія, вагома подія. Не тільки для людей, але для ангелів. І знаєте, живучи в цьому 20-му році, живучи під час світової пандемії, політики сьогодні обіцяють якусь надію. Чи вони стараються обіцяти якусь надію для людей. І цей неспокій, ця безнадія, вона прийшла не тільки на одну країну, вона прийшла не тільки на декілька людей, але вона прийшла на весь світ. І вона поставила політиків в таке недобре, тяжке місце. І вони обіцяють якусь надію. Вони кажуть, недавно я бачив губернатор штату Нью-Йорка, він сказав, те, що говорять ці, він каже, є світло в кінці тунелю. Є світло в кінці тунелю. There is light in the end of the tunnel. Але, знаєте, світло в кінці тунелю ще обіцяли з березня. 15 днів, щоб зупинити пандемію. Ми закриємо все. І вже пройшло 200 з гаком днів. І нічого не зупинили. І нічого не змінилося. А стало гірше і гірше. Де світло в кінці тунелю? Знаєте, на превеликий жаль, для неправедних людей світло в кінці тунелю є поїзд, який з великою швидкістю йде на них. І він їх знищить, і він їх розіб'є. Знаєте, коли ми дивимося на зірку Вифлеємську, перша річ, зірка Вифлеємська або новина Різдва, вона приносить якусь надію в фізичне життя людей. Для маленьких дітей вони надіються, прийде Різдво, і я получу якийсь подарок, якийсь подарунок буде під моїм деревом, який принесе мені Дід Мороз. Для молодших, для молодих людей, молоді, це також надія отримати якийсь подарок, тільки вже набагато дорожчий, кращий, новіший, ніж маленькі діти. Для старших людей це теж надія подарка. Це вже надія якоїсь машини, що тобі хтось подарує, чи якоїсь великого подарка, або надія, що прийдуть різдвяні свята, і я попрацюю більше і зароблю багато грошей через овертайм. Оце надія світу в різдвяні свята. Але знаєте, я би хотів би звернути нашу увагу на надію для нас, як християн, для надію для нас в нашому не просто фізичному житті, але в нашому духовному житті, яке є більш важливо, ніж те, що ми можемо отримати тут фізично, ніж те, що ми можемо здобути тут фізично через різдвяні свята. І знаєте, колись апостол Іван, він писав своє послання, і він звертається до трьох типів людей. Другий розділ Івана, і
з 12-го вірша, дивіться, що він перше послання апостола Івана, другий розділ з 12-го вірша, каже: «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імені Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, що від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого». Він ділить християн на три сорти людей. Діти, юнаки і батьки. І знаєте, світло Вифлеємської зірки, воно приносить надію для всіх тих трьох типів людей. Хоча вона може трошки бути інакша, але для кожного сорту цих християн є надія. Перша річ, він каже: «Пишу вам, дітоньки». Є надія в світлі зірки Вифлеєму для маленьких дітей. Для християнина, як він народжується, як він є маленьким цією дитиною, маленьким бейбіком, що каже, що гріхи вам прощаються ради імені Його. Для маленьких дітей, для маленьких християн є надія на прощення гріхів через жертву Ісуса Христа. Через світло Вифлеємської зірки, яке з'явилося в небі, коли народився Христос. Надія цього прощеного гріха, вона приходить в наше серце, коли ми народжуємося як християни. Ми бачимо, що Христос не просто прийшов, і Він не остався маленьким дитиною, як світ дуже часто любить Його оставляти там, в цих яслах вифлеємських. Але Він прожив життя, і Він помер для того, щоб взяти наш гріх і простити його, забрати його. І далі Він говорить: «Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця». Ця надія пізнання Бога як батька. Що ми вже не є сиротами в цьому світі. Але що в нас є батько. І він є добрий батько. Він прийшов для того, щоб спасти нас. Для того, щоб забрати наш гріх. І знаєте, і також часто, будучи дитиною цією християнською, можна сказати, що дитині тяжко пройти далеко, дитині тяжко щось підняти велике, дитині тяжко щось зробити велику справу. Але в Христі є надія. Коли в тебе падає сила, тому що ти є тим дитям, коли в тебе немає цієї сили, тому що ти є маленькою дитиною, але в Христі є надія, що сила є в Бозі. І коли тобі здається, що все падає, що все рушиться, і ти хочеш здатися, але надія є. І надія світить цією зіркою Вифлеємською. Але він продовжує писати далі, каже: «Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого». Дитина підростає, вона стає сильнішою, вона набирається сили, і вже вона є юнак, і вона може йти і боротися з дияволом, і не просто боротися, але його перемогти. Знаєте, коли ми дивимося на боротьбу чи війну з дияволом, з дияволськими силами, своєю силою, своїм змаганням, своїм старанням, я думаю, що ми всі переконалися в цьому через наше життя, що ми його не можемо перемогти. Нас просто немає сили, немає здібності, немає достатньо розуміння, мудрості, щоб перемогти цю особу. Він набагато сильніший, набагато мудріший, набагато старший, набагато більш хитріший від кожного з нас. Але в Ісусі Христі є перемога, і Він каже: «Пишу вам, юнаки, що в цій війні ви не просто воюєте з ворогом. Ви не просто зражаєтеся битву, яку ви не зможете перемогти, але є перемога в надії в Ісусі Христі». І не тільки перемога в цій боротьбі, але перемога, але надія на повну перемогу.
коли здається, що все рушиться, все падає, так як вже Марк переді мною говорив, все розлітається і нема надії на людину, яка б помогла б тобі. Але є надія на Бога. І Він приходить в самий тяжкий момент, в самий трудний момент, і Він підтримує твої руки, і Він дає перемогу. І коли навіть в Божому служінні юнаків часто опускаються руки, вони хочуть все здати, сісти десь ззаду чи на балконі, і все. І в мене вже немає надії, але в Христі є надія. В Вифлеємській зірці є надія, і Він може підняти тебе далі. Але ми продовжуємо дивитися далі, і Іван пише: «Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку». Ви пізнали того, хто від початку. Юнак підростає, стає старшим, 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 і він стає вже батьком. Він стає тим духовним батьком. І знаєте, тут є надія пізнати того, хто від початку. Пізнати Божу безкінечність. Я не говорю повністю пізнати, ми ніколи цього не зможемо зробити, але подивитися через те тускле стекло, подивитися, а що там далі? А який Бог? А що Він має? А який Його характер? Що Він хоче від мене? Пізнати це, зрозуміти це, побачити це. Є надія в цьому. І знаєте, також надія є. Дуже часто батькам, духовним батькам, потрібно працювати з духовними дітьми. Потрібно працювати з духовними юнаками. І часто опускаються руки. І часто здається, немає сили. І часто здається, ну що я вже зможу зробити? Немає мудрості, немає терпіння, але є надія в Вифлеємській зірці. Тому що вся мудрість, вся сила, все терпіння, воно є в Ісусі Христі. Він сильний допомогти тобі. Знаєте, може сьогодні ти попав в цей замок сумніву, як колись попав християнин, який йшов в небесну країну. І його там закрив цей велетень розпач. Але в Вифлеємській зірці є цей ключ обіцянки, який може відкрити любі ворота замку сумніву, який допоможе тобі перемогти цього велетня розпач. Прийди до Христа, прийди до цієї зірки, і там ти знайдеш цю надію в темряві без надії. Знаєте, на превеликий час, на превеликий жаль, Бог би хотів би бачити, щоб ми росли в нашому духовному житті. Але на превеликий жаль, багато людей, вони досягають якогось рівня, і вони зупиняються на цьому. Але в Вифлеємській зірці є надія на ріст, духовний ріст. Коли ми дивимося на Христа, коли ми йдемо по Його слідах, ми починаємо далі і далі приближатися до Бога і рости в нашому духовному житті. І знаєте, Бог не зупинився тільки на зірці. Не просто засяяла зірка, народився Христос, і Він остався маленькою дитиною там в яслях. Але Він виріс. І для християнина ця зірка має також рости. Коли ми дивимося на Біблію, ми бачимо, що Біблія обіцяє щось краще. Не просто тільки Вифлеємська зірка, яка засвітилась там, але Біблія обіцяє щось краще. Приповісті Соломона, 4 розділ, 18 вірш. «А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше аж до повного дня». Так як цей поїзд, який приближається до беззаконних людей, і він вдарить їх і рознесе їх вщент. Але для праведних це не є світло поїзду в кінці тунелю.
Але це є світло, яке приближається, і воно, це світло ясне, що світить більше і більше, аж до повного дня. І Малахія говорить такі цікаві слова в 4 розділі в 2 вірші. «А для вас то ім'я мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете і поскакаєте, мов ті ситі телята». Вифлеємська зірка для праведної людини, вона приближається більше, більше, ближче, ближче, і в кінцевому результаті вона сходить цією, з тим сонцем правди, повним днем, повним днем. І вона приводить нас до цього прекрасного майбутнього, яке обіцяв Христос для всіх, хто вірує в Нього. Знаєте, дивлячися на сьогоднішні дні, дивлячися на безнадію, яка є в світі, яка є в країні, яка є в політиці, яка є в всьому, в економіці, де не глянь, безнадія, нестабільність. Але коли ми живемо цією надією цього дня, який прийде, цього сонця, яке зійде, тоді в наше серце приходить ця стабільність, особливо в сьогоднішні дні. Це приходить спокій. І коли ти дивишся на день, який гряде, на сонце, яке сходить, на світло, яке сяє більше і більше до повного дня, тоді ти справді стаєш радісним. В твоєму житті приходить ця стабільність. В твоєму житті приходить цей мир. В твоєму житті приходить бажання трудитися для Бога. Щоб не було, щоб не стоїло, і ти зможеш тоді перенести всі труднощі, випробування і всю безнадію, яку сьогодні тобі пропонує чи дає світ. Допоміг би нам Бог, щоб в нашому житті своїм серцем ми дивилися на цей день, який гряде. На цю обіцянку, яка нам дарована в Біблії. На це місто, яке бачив Авраам. І тоді ця зірка Вифлеємська буде сяяти в твоєму серці променем надії в темряві безнадії. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.